Ви дивитесь підсумковий випуск новин на UA Житомир. В студії Сергій Яцик. Вітаю вас. Свято Івана Купала відбувається у гідропарку міста Житомира. В програмі майстер-класи, гумористичний фестиваль, козацькі виступи та інші заходи для дозвілля житомирян. Люблю це свято. Тут мої подружки, ми виступаємо щороку. Ми співаємо, танцюємо. Мені дуже подобається це свято. Свято Івана Купала відбувається у гідропарку. І зараз ми присутні на конкурсі плетіння дівочої коси. І тут дуже весело і багато можна що зробити. Наприклад, заплестися в нас чи заплести віночки. Ну і багато обрядів тут проходить. Я вчусь на перукаря і заплітаю вже тут другий рік підряд. Два колоска на вибір, французькі коси і одну на бік. Я прочитала, що тут багато майстер-класів, я хочу чомусь навчитися і гарно провести свій вільний час разом з друзями. Ну, зараз заплітають тобі косу. Так. А вдома хто тобі заплітає? Зазвичай матуся. А сама? Сама? Коли поспішаю до школи або ще кудись. Але зазвичай матуся, вона дуже гарно заплітає, але тут, напевно, більш професіонально це роблять. Щойно ти заплітав дівчині косу, да. Десь навчався? Навчався в центрі сфер обслуговування міста Житомира. Да. Закінчив другий курс перукаря-модельєра. І це вдається тобі? Да, вдається. Все добре вдається. Вивчили різні техніки плетіння, укладання волосся, моделювання. Все гарно вдається. Є багато різних способів заплітання. Так, є багато різних видів плетіння, методів обробки пасма, укладання, моделювання волосся. Який саме? Я вибрав плетіння виворотної або французької коси і змоделював, витягнувши пасма, щоб вони були більш об'ємні. А чому саме обрано плетіння дівочої коси? Ну, тому що свято Івана Купала – це дуже поетичне свято, ліричне, це свято закоханості, краси, дівочої вроди. І волосся дівчини, воно відігравало навіть магічну функцію при проведенні цього свята. Майстер-клас плетіння коси – це вже традиційний захід, який проводиться в рамках цього свята. Проходить він за участю учнів Центру сфери обслуговування міста Житомира. Сьогодні ми будемо визначати найдовшу косу на нашому святі і, звичайно, переможців чекають призи. На святі багато проходить майстер-класів і поряд інша локація – заплети вінок на щастя, на долю. Дитинства займаємося ми плетінням вінків, тому що наші батьки, наші предки нам передавали цю традицію, яка існує, вона у природі і у світі, що Івана Купала – це свято дівоче. Дівоче все і нашої молодості, хлопців, дівок. Тому ми плели віночки, ходили до річки, пускали їх у воду. Українські традиції ми повинні зберігати і повинні надалі продовжувати їх, також передавати своїм нащадкам, своїм дітям, поколінню. Свято Івана Купала буде тривати до 22-ї години. У його програмі і частування кулішем, варениками буде відбуватися і конкурс краси, театралізована вистава, виступи рок-гуртів. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, новини UA Житомир. П'ятий безкоштовний ярмарок вільного обміну речей відбувся в Житомирі. На ньому кожен бажаючий міг віддати або ж обміняти непотрібні власні речі. Наша знімальна група побувала там. Збиралися речі в мене вдома і дуже шкода їх викинути, тому, можливо, комусь вони понадобляться. От. А взагалі це мені сказала дочка. Я не знала про цю акцію. От. Тому я сюди прийшла і виклала якісь речі. От. Думаю, що вони комусь понадобляться.
хай вони, хай як обретуть нове життя. Нового власника. Да, нового власника, і хай буде зручно і добре в цьому бранні. Не так багато подій, які відбуваються в Житомирі, що можуть, ну, щось таке цікаве, скажімо так, яке об'єднує там різні, якби різні напрямки, там, що можна там якусь лекцію послухати, якийсь виступ подивитися, якісь речі і так далі. Ну, тобто, це таке, скажімо так, збірна подія. Цікаво. Поки все подобається. Вільна атмосфера – це, напевно, найкраще, що тут зараз є, що можна от просто походити, вільно себе відчувати і так далі. І, можливо, якусь річ уже вподобали? Напевно, в мене ще не було стільки часу, щоб вподобати, але я думаю, що це буде. Торгівля на ярмарку заборонена. Всі речі і послуги тут безкоштовні. Кожен може взяти вподобану річ і не обов'язково щось власне залишати. Приніс багато речей, бо хочеться позбавитись від мотлоху у свідомості, так і фізично. Багато повикидав тут, і ну, вони такі хороші, що їх можна носити, але вони нагадують мені минуле і не дуже такі хороші події, і тому я вирішив позбавитись від них. А тут, можливо, щось ще й візьму, тут багато цікавих. В основному жіночих речей, але думаю, що я щось знайду собі. Як вам проведення такого заходу? Шкода, що раз в рік воно проходить, і тому почастіше б такі були заходи. Це дуже мощно. Мета проведення цього заходу? Ну, як такої, в принципі, мети немає. Просто гарно провести час, тим паче на Івана Купала і тому подібне. Плюс до всього показати людям, що не обов'язково там жити якимись матеріальними цінностями, коли можна просто прийти і подарувати будь-якій людині якусь річ, яка у тебе вже перестала виконувати своє значення. Якщо говорити за минулі роки, ну таке, чоловік 200-300 десь так приходить. Ну, але з кожним роком резонансу стає все більше. Сподіваємось, що зараз буде ще більше людей. Ці речі знайдуть свого нового власника в будь-якому випадку, і в будь-якому випадку це буде на засадах безкоштовної віддачі, тобто безкоштовного дарування. В рамках цього заходу відбувалися різні майстер-класи, лекції, інтерактивні ігри. За словами організатора ярмарки Богдана Дрозда, речі, які залишаться від ярмарки, будуть віддані у дитячі будинки та безхатькам. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, новини ЮА Житомир. За минулу добу в Житомирі народилось 15 дітей. 7 хлопчиків, 8 дівчаток. Так, зокрема, у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 5 дівчаток і 6 хлопчиків. А в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 3 дівчат та 1 хлопчик. На цьому підсумковий випуск завершено. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них до нашої редакції за номером 41 33 90. А далі про погоду. На наступному тижні через територію області переміщатиметься атмосферний фронт із Атлантичного океану, який принесе тепле і вологе повітря. Температурний режим не зазнає суттєвих змін і буде по-літньому комфортним. Вночі температура повітря в Житомирі становитиме 13-15 градусів, в області – 12-13 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів у місті та області підніматимуться до 23-26 градусів із позначкою «плюс». У другій половині тижня висока ймовірність дощів, але вони будуть хаотичними, нетривалими і слабкими. В окремі дні можливі грози. Мінімальна температура вночі становитиме 12-14 градусів по місту та 11-13 градусів тепла по області. Вдень температура повітря на всій території області коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла.